Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Ще немає 7 години ранку. Я вже приїхав на рибалку. Дивлюсь, люди на льоді є. Значить, кльов повинен бути. Не знаю, як буде з часом. Мабуть, це моя остання рибалка в цьому році з льоду. Ну, подивимося. Якщо буде час, то пізніше ще виберуся на лід. Але, в принципі, їду закривати зимовий сезон 2020-го, ну льоду не було, 2021-го року. Побачимо, як воно буде. Йдемо на лід шукати рибку. На водоймі сильний такий прохолодний вітер. Буду зараз вдягати рукавиці, хоча морозу немає. І ось верхній шар льоду провалюється. Дуже важко йти. Ви бачите? Дуже важко йти. Ну нічого. Потихеньку просуваємося до місця, ніж ловив рибу. Ось такі тріщини замерзлі. Ну, весна робить свою справу. Лід потихеньку пропадає. Але він ще міцний. Оце єдине, що незручно по ньому йти, бо провалюється верхній шар, під яким вода. Оп, є поклювка. Так, є перший окунець сьогодні. Це вже друга лунка. Такий красивий окунь. Так, віддай мені мотиля акуратно. Блін, мотиля трошки не гриз. Але випускаємо знову лунку. Можливо, буде ще одна покльовка. Може, тут є ще декілька полосатих, які хочуть з'їсти мормишку. Ліска зачіплюється. Так, ну якщо зараз на підйомі... О, є, це бачите? Навіть на огризка клюнув. Ще один окунець такий. Так, не... знову опускаю мормишку в лунку. Треба швидко ловити, поки тут рибка покльовує. Всі покльовки з дна, тому не буду я високо піднімати мормишку з мотилем. Буду анімувати біля дна. Ну, буде третій чи ні? Ні. Не хоче клювати, значить зараз поставлю нового мотиля і надіюсь, покльовки ще будуть. Добре, що нові лунки не треба бурити. Морозу не було. І дуже багато відкритих лунок, які я робив ще декілька тижнів тому. Вони всі зараз відкриті, не замерзлі. Я просто хожу по лунках і обловлюю їх. Є окунець. П'ята лунка. І ще одна рибка. Так, опускаємо мормишку. Дивіться, куди ти? Ледве не втік лунку назад. Але якби втік, невелика біда. Так, не цікаво, буде тут ще один чи ні? Випросив кінця, вже хотів переходити з цієї лунки і таки зарубив покльовку. Ну, рибка зранку з її мотилями. Рибка зранку активна. Нема так, що вона там грається з тим мотилем чи тягне за личинку, а на мормишку не сідає.
підійшов, покльовка, так що я навіть не встигаю камеру включити. Ось це рибка на льоді. Нормально він сьогодні засікається, оце єдине, що трохи мало покльовок. Хочеться зранку більше клювання риби, бо зараз буде яка 9-10 година. І він, як завжди, повинен закрити рот. Ну, надіюсь, сьогодні буде виключено. Надіюсь, сьогодні рибка буде краще клювати і довше, як на попередній риболовлі. Перевіряємо ще раз. Може тут ще є один окунь. Не хоче він на камеру клювати. Ну, зараз виключу камеру, можливо, буде покльовка. А на камеру рибка відмовляється клювати. Рибка перестала клювати, вже перевірив більше 20 лунок, жодної покльовки. Іду гляну, що робиться біля очерету, бо на минулій рибалці я там одного ротана піймав. Подивимося, ще нема промоїн, можна буде там лунки перевірити, можливо буде якась покльовка. Обловив я лунки біля очерету, жодної покльовки, лід тут міцний поки, але дивлюсь, вже водичка на льоді стоїть в очереті. Правда, ніхто туди з рибаків і не лізе, там я не бачу лунок насверлених. Ні, кліє, отвертаюся я назад на глибину, буду там пробувати далі шукати рибку. Вітер такий противний, в руки аж змерз. І ж плюсова температура на дворі, але вітер дуже холодний, дує. Мабуть, навіть зараз буду рукавиці вдягати. Отже, йдемо. Зараз плюсова температура, лунки не замерзають, бур не потрібний. Просто хожу і обловлюю відкриті лунки. Поставив вудку на стояка і щойно була тут покльовка. Дивіться, плотичка. Ось такий дрібнесенький оконець пливе додому. Я думав, це плотичка. Ну, на гру клювати не хоче. На стояка якісь покльовки є. Продовжую рибалку. Ого. Поставив вудку на... Ай-яй-яй, втекла рибка. Поставив вудку на стояка з тонкою ліскою, поки грався з тим окунем. Приходжу. Беру вудку на гру, а там сидить риба. І досить така навіть непогана. Тут в мене тонка волосіння, так не міг її витягнути. Рибку на лід, треба було з нею трохи поборотися. І, на жаль, рибка втекла. Дивлюсь на стояка, якісь покльовки є. Треба виставити ще декілька вудок. Бо на гру покльовок немає зовсім. Пробував я також бананом мормишкою ловити. Без мотиля жодної покльовки. Ну, в принципі, я на безнасадочні мормишки ловити взагалі не вмію рибу. Але попробував. Сьогодні кльову нема. Ну, пізніше буду вчитися ловити на безмотилки. Теж цікава рибалка. Подивимося, як воно буде. Але це вже швидше за все наступного року, як буде літ. А зараз продовжую рибалку на бурмишку з мотилем. Є покльовка на стояка. Як завжди, тільки підійшов. Покльовочки пропали, але попробуємо підіграти. Що то за невізуха якась така? Так, почекаємо.
Можливо, рибка клюне. І то ж тільки що стояв біля цієї лодки. Жодної поклявочки не було, тільки відійшов. Ну вже рибка кліє, таке враження, що вона відчуває. Сидиш над вудкою, покльовки нема, відійшов в сторону і кліє. Думаю, у вас теж так часто буває, та й не тільки на зимовій риболовлі. Коли ловите на поплавцеву вудку чи на фідери, тільки настає час, щоб перекусити, достали якого бутерброда і зразу починаються покльовки. А до того часу рибка не кліє. Бувало у вас таке? Пишіть в коментарях до відео. В мене так часто буває. Я, в принципі, на риболовлі рідко, коли беру з собою їсти. Але дуже часто так буває. Не кліє. Достаю їсти щось і зразу починається кльов. Не дає рибка перекусити. Почав падати дощик, але рибка в мене не кліє. Обійшов я знову всі лунки, на цей раз уже тонкою волосінню, покльовок немає. Оце час від часу є якісь покльовки на стояка і все, на гру жодної покльовки. Ну, як я і очікував, рибка після 9-ї години перестала клювати, можна навіть сказати десь після 8:30. Я вже був під очеретом, ходив в інші місця, де рибка клювала, там взагалі вода зверху стоїть. Не люблю я рибалити в таких місцях, де на льоді вода, мені незручно так. Але там, в принципі, покльовок теж не було. Вернувся на своє саме перше місце, де сьогодні зранку почав рибалити. Поки що глухо. Маю я ще декілька годин. Подивимося, що та рибка сьогодні скаже. Ну, бляха, той дощик мені не подобається, що падає. Але нічого, все одно покльовок немає. Можна камеру навіть і виключити, заховати. 10 година ранку. Сонечко десь пробує пробиватися через хмари. Рибаків практично немає. Можна ходити де хочеш. Лунок повно. Обловлюю, але кльову щось немає. Це як був дощик, мав декілька покльовок. Рибка навіть більшечка якась така була, добре впиралася. Ну, я її не міг підняти на лід, вона просто сходила. Клюне, я з нею поборюся трошки на тонкій волосіні. І все. Не можу я її видірнути наверх, бо вона мені просто відірве мурмишку. Дощик перестав падати, то, в принципі, і покльовочки пропали. Але зараз обходжу лунки. Можливо, десь попаду на рибку. Але так в загальному то кльову немає. Ну, інші рибаки зранку попали, то піймали по десятку окунів. Може, більше, не знаю. Сказали, що десяток є. Ну, я зранку тільки вимучив 5 окунців і все. Більше я рибки не зловив. Лише покльовки були. Так, тут не кліє, переходимо на іншу лунку. Так, поставив вудочку на стояка і зразу дивіться, ротанки красиві. От стоїть рибка під лункою, опускає їй мурмишку на голову і вона кліє. А так, скільки я вже лунок сьогодні обійшов, на гру не хоче рибка клювати і все. Оце зранку декілька покльовок і більш ніц. Так, треба мотиля нового. Ну, такий ротан сьогодні. Гарний.
красивий колір цієї рибки. Але, на жаль, це шкідник. Виїдає всю ікру і дуже сильно живуча риба. Ну, от, назад її водойму відпускати не можна. А так, такого малюка можна було б і відпустити. Продовжую рибалку. Там, де рибаки сиділи і витоптали місця, то лід без такої каші. А тут, дивіться, вода на льоді. І рибалити в таких місцях дуже незручно. Іду на нові місця, рибка не клює поки. 11-та година. Після зловленого ртана більше в мене покльовок не було. Завершую я рибалку. Буду їхати додому. Рибка сьогодні клювала погано. Оце зранку піймав зразу 4 окуня. І вже потім тишина. Час від часу були покльовки. Рибка дуже сильно прошена стала, клювати не хоче. Так, не хочу я вбиратися по цій воді, не знаю, якусь кладку вийти і вже йти нормально по березі. Не знаю, як буде в мене з часом, чи вдасться мені ще вийти порибалити з льоду, чи вже аж чекати грудня місяця 21-го року, подивимося. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Можливо, вона буде з льоду, а можливо, з берега.